Мене звуть Дірк Бумкамп. Я з розсадника Твентепланд, що знаходиться в Голландії. У нас величезний асортимент садових рослин, які ми експортуємо в країни Європи і не тільки. Наші рослини продаються навіть в Новосибірську, Стамбулі, Анкарі та на півночі скандинавських країн. Я приїхав на форум, щоб краще розуміти український зелений ринок. Я був тут 15 років назад, і з тих пір наша співпраця з Україною трохи занепала. Перші роки спостерігався великий зріст, та після економічної кризи продажі наших рослин в Україні знизилися. Тож, чесно кажучи, я навіть не знав, чого очікувати від цієї поїздки. Але я був щиро вражений кількістю учасників форуму, їхньою зацікавленістю та винятковою професійністю. Тут можна послухати різні доповіді в різних залах, тож ти сам обираєш, що тобі цікаво почути. Знаєте, зараз я відчуваю, що люди налаштовані більш позитивно. Тут багато спеціалістів, що дійсно тямлять в озеленені і дизайні. Тож я радий, що завітав сюди і зустрів стільки чудових людей. До зустрічі на форумі.